Вітаю вас. Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Їхні посмішки змушували змінюватися усіх навкруги. А дзвінкий сміх миттєво розряджав будь-яку напружену ситуацію. Вони усе ділили на двох. Радість і смуту, захоплення, друзів і навіть смерть вони також прийняли удвох. 14-річні сестри, близнята Аня і Юля Аксенченки. Вони загинули 27 червня внаслідок обстрілу російськими ракетами Краматорська. Про їхню жагу до життя, мрії та плани сьогодні наша перша історія війни. Це відео зроблене ще до початку повномасштабної війни. Аня та Юля радіють дощу, а тут вони роблять селфі. Щасливі та усміхнені. Вони ще не знають, що скоро будуть змушені виїхати в евакуацію з рідного Краматорська. І зрідка туди приїжджатимуть, аби побачити батьків. Аня була дуже весела, в неї була дуже гарна посмішка, вона завжди посміхалася. Навіть коли ставалося щось погано, в неї завжди був позитив, тобто вона завжди раділа усьому. А Юля, вона була дуже гарна, в неї була дуже гарна посмішка, але вона її завжди на фотках закривала рукою. Вона не полюбляла свою усмішку. З нею можна було посидіти і порозмовляти в залі про любу тему. Сестрами-близнятами Настя знайома зі школи. Дівчата подружилися одразу. Їхню трійцю неможливо було розлучити. За день до страшної трагедії Настя повернулася з літнього табору, а сестри приїхали з села, де перебували у родичів в евакуації. Дівчата не бачились кілька місяців і мріяли якнайшвидше обійняти одна одну. Проте ці зустрічі так і не судилося відбутися. Ми домовились, що ми повинні обов'язково завтра зустрітися, 28-го. Зранку я сіла завтракати і побачила у групі шкільній, що дівчат більше нема. Спочатку, коли я побачила, в мене просто була істерика, тому що я просто навіть уявила, що з ними може бути щось. Настя досі не вірить, що подруги загинули. Каже, таке враження, що начебто роз'їхались на канікули. Я до сих пір не можу уявити, що їх вже немає з нами. Навіть коли на думку приходить те, що вони можуть бути не з нами, це вже щось дуже якось, я не знаю, як це сказати. Ну, тобто, дуже важко сприйняти цю інформацію. Зовні схожі між собою, наче дві краплинки. За характером вони були різними, кожна зі своїми мріями та поглядами. Активніша Аня мріяла стати кондитером, тихоня Юля хотіла стати поліцейською. Аня і Юля – наші мінніці. І так, і вперед! Незважаючи на те, що вони були близняшки, вони були кардинально різні. Аня полюбляла більш такі активні якісь заходи, ось, а Юля була більш спокійна, вона полюбляла розмовляти щось, мріяти. Вона навіть хотіла працювати у майбутньому різні категорії, тобто кардинально ось прям різні. 27 червня в улюбленій піцерії у центрі міста дівчата були з батьками. Вирішили там відзначити зустріч, але невдовзі пролунав вибух. Він був такої потужності, що від будівлі закладу майже нічого не залишилось. Під уламками перебувало понад 50 людей, серед них і родина Аксенченко. На момент початку розбору завалів дівчата були живі. Проте дістатися до них було вкрай важко. Коли рятувальники розібрали завали та змогли підступитися до них, сестри уже були мертвими. На цьому фото Ольга та Олег
прощаються зі своїми доньками. Видно, як від горя вони ледь тримаються на ногах. Матуся з татом завжди ними піклувалася. Були виховані, скромні, веселі, усміхнені, з бантиками, завжди з посмішками. Вони дуже такі тихі, малесенькі були. Дуже охайні. Завжди от старанно це виконували. Коли діти, це жахливо. 30 червня Аню та Юлю Аксенченків поховали у весільних сукнях. Знайти їх в прифронтовому Краматорську було неможливо, тож сукні мамі дівчат передали з Києва. У вересні сестри-близнючки мали святкувати своє 15-річчя. Утім, цим життєрадісним та усміхненим дівчатам на фото завжди буде 14 років. Вони стали ще одними жертвами кривавої війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Юна дівчина з твердим поглядом карих очей. І в словах ані краплі наївності і безтурботності. Такою 18-річну Марію Вдовиченко зробила війна. Її сім'я вирвалася з окупованого Маріуполя. Торік ми вже розповідали її історію. Але що далі? За рік, що минув після трагедії, родина Марії так і не знайшла надійного притулку. Вони кочували із селища в селище, із країни в країну і досі лишаються на колесах. Узимку Марія втратила батька. І тепер страшенно боїться за маму, яка після пережитого під бомбами не може ходити. Здається, жах, який розпочався для них 24 лютого, усе ще триває. Продовження історії війни Марії Вдовиченко дивіться просто зараз. Президент школи і талановита бандуристка. Марія не мислила життя поза Україною. А рідний Маріуполь вириває з серця на силу. Перед очима досі картини зруйнованого будинку, закопчений підвал, де вони з сусідами провели 12 днів із мінімум їжі та води. Жорстокі допити на фільтрації. А тепер тривалий ривок у невідомість, без шляху назад. І знайти домівку ми так і не змогли. Я не знаю, чи зможемо, бо у Маріуполі знищили мій дім, і зараз я ніби батько. Я не відчуваю себе на твоєму місці. Вирвавшись з окупації, Марія та її рідні важко адаптувалися до нового середовища, де не стріляють. Спочатку увесь світ здавався таким же лякаючим. Нелі, моя сестричка, вона не розмовляла тоді зовсім. Вона не входила на контакт з людьми, і вона намагалася сховатися від усіх і від усього. Їй було дуже страшно. Я бачила звичайних людей, і мені здавалося, що вони дивні і ненормальні. А насправді ненормальною була в цьому всьому я. Страшно було й озирнутися назад. Там, у Маріуполі, у Марії залишилися бабусі та дідусь. Їхні будинки зруйновані, а самі вони зникли зі зв'язку. Тільки влітку, після численних запитів і пошуків, вдалося дізнатися про татову маму. Повідомили, що бабусю розстріляли. Ось була, як складно назвати, могилою, а тре шия, де окупанти просто викидували тіла. Ось, і там була обізвана наша бабуся, там її поховали. А мама і її батьки, вони жили в частному секторі в Маріуполі, і той частний сектор його просто змішали з землею. І ні на дно вони не вийшли, ні сусідів, їхніх знайомих немає. Без допомоги рідних, майже без грошей, і з батьком, який сліпнув, та мамою, яка не ходить, Марія весь рік перебиралася з місця на місце, змінивши понад 10 містечок та сіл. Західна Україна, Польща, Німеччина, знову Україна. У багажі дві валізи, подарована у Львові бандура. На руках врятований з окупованого Маріуполя кіт. Бандуру мені подарувала жінка, мати якої також там грала на бандурі, тобто бандура дуже стара і мені дуже дорога. Про плани вступу до університету довелося забути. Щоб хоч щось заробити, 18-річна Марія погоджується на будь-яку справу. Допоможу там за хатніми та дітськими тваринами доглядати. І за це там невеличка копійчина, але була. Там з якимись прибираннями.
Тобто люди підказували, як можна було знайти якийсь підробіток і трошечки заробити. Але вже рік практично все, що вдається отримати, сім'я витрачає на лікування. Спочатку Марія допомагала татові. На допиті на фільтрації росіяни вдарили його по голові. І це мало трагічні наслідки. У нього через контузію, якому сталося, почав відмирати хребини. Спочатку в нього погасло одне око, а поза ним зник зір і на іншому. Він розумів, відчував, що складно, що ми не можемо адаптуватися, що майже з того Маріуполя нічого не змінилося. І він в цій ситуації був майже без сил. Після смерті батька Маша заприсяглася, що зробить усе можливе і неможливе, аби не втратити маму. Зараз своєї мами стан критичний, такий нестабільний. Його не можна назвати стабільним. Досить складний. І пересуватися складно, дуже складно. І ми боїмося нашкодити мамі. Але ми маємо на меті виїхати за кордон на лікування. Двомісячний курс лікування обіцяють провести безкоштовно, але проживання та подальша реабілітація вартує чимало грошей, яких поки що в родині немає. Далі будуть і препарати, і курси цих препаратів, які повинні бути саме за наш кошт. А для нашої родини це досить складно, і ми розуміємо, які це можуть бути цифри. Ми вдячні за все, що нам дають, за все, з чим нам допомагають і допоможуть. Марія мужньо тримається, але в її ситуації без дому, грошей, можливості вчитися і нормально працювати, з хворою мамою, яка потребує уваги і піклування, складно втриматися на плаву навіть дорослій людині. Тож 18-річній Маші дуже потрібна наша з вами підтримка та допомога. Для неї полк Азов був другою родиною, а бійці її звали Хрещена. Дехто годився їй у сини, а інші навіть онуки. І до кожного воїна Тетяна Петрівна ставилася із материнською теплотою. За її плечима 70 прожитих років. Бої за Маріуполь, Азовсталь та російський полон. Тетяна Теплюк не кориться ні рокам, ні ворогу. Повномасштабне вторгнення застало Тетяну Петрівну Теплюк в медпункті Азову на лівому березі Маріуполя. Як вона жартує, війна сама прийшла до неї на роботу. Але то була у її житті уже друга війна. В армії я не вперше. Я у 80-му році була в Афганістані. І для мене це не чуже середовище. На спомин про Афганістан ці чорно-білі фото. Намети, військовий медпункт. То був саме її час, коли почуваєшся на своєму місці. І вона шкодувала, що сили є, і лише пенсійний вік заважає стати у стрій. Із 2015 року Тетяна Петрівна, як цивільна особа, уже лікувала солдат в полку Азов. А коли за Маріуполь розгорілися запеклі бої, став у нагоді її афганський досвід. Було дуже багато больового синдрому, боліли поясниці, боліли спини, коліна, бо це була дуже важка фізична робота. Робота солдата – це страшенно важка фізична робота. Боєприпаси закінчувалися. Будівлю, де перебували бійці, росіяни підірвали. Кільце ворога звужувалось. Змінивши ще кілька раз дислокацію, азовці мусили відступити на Азовсталь. Азовсталь запам'яталася Тетяні Теплюк як новий дім, у якому, як могли, наводили чистоту та навіть пекли хліб. Вірили у прорив і журилися за загиблими. А коли за наказом вийшли в полон, не зневірилися. В Оленівці на мене дивились просто як на такий рідкісний експонат. Перепитувала здивовано, скільки років. А вже в Таганрозі я там стикнулася з якоюсь такою ще більшою злобою до мене, саме як до старшої. Воно стояло надо мною і кричало: «А ти стара, а чому на війну пішла?»
Те, що Тетяну Петрівну і інших жінок на війну привели патріотичні переконання, окупанти не могли зрозуміти. Озлоблені рашистські охоронці, як могли, знущалися з полонянок, хоча, ймовірно, отримали вказівку не понівечити жінок. На провірках нас могли штурхлять, бить по ногам, бо не дуже широко розставлені ноги. Дубинкою могли, якщо не дуже швидко біжимо, бо там же ж переміщались ми бігом. А що так якось з нас познущатись, то це віджимання, планка, присідання. При цьому про поважне та поблажливе ставлення до Тетяни Петрівни, як до старшої, не йшлося. Наглядачки, якщо я не виконувала вправи разом з усіма, було так, що в планці я не могла стояти. Я ніколи в ній не стояла і не могла, і я там падала. І вона з їхистом, що не можеш? Я кажу, не можу. А на Азовсталь ти могла йти? І так щодня. І лише під самий Новий рік справдилося найзаповітніше бажання. Її викликали з камери з речами. І вона зрозуміла – їде на обмін. Стою в коридорі, і з інших палат теж виводять по одній дівчині. Я згадала, що я забула капці. Я кажу, я капці забула. І вона з таким злом, тебе там білі видадуть. А потім був довгий переліт і переїзд на автобусі. Темрява і невідомість, тому що майже весь шлях долали зав'язаними очима. Утім, то був шлях додому. Обміняли їх на Сумщині 31 грудня 2022 року. Я сказала, що я зрадію лише тоді, коли ступлю на свою землю. Так і було. І знаєте, такого щастя за все життя я не відчувала, такого почуття щастя. Тетяна Петрівна відновлюється після полону, приділяє час власній родині і сподівається повернутися до лав Азову. Ні вік, ні стать, ні поранення, ні травматичний досвід полону і війни не зупиняють наших захисників та захисниць. Допоки українці такі незламні, Україна нездоланна. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Вайбері. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати –